Зараз ми знаходимося біля Луцького замку. І сьогодні тут неабияк багато людей. І це не просто так, адже у Волинському національному університеті імені Лесі Українки вручення дипломів. Святкування 16 липня у замку Люберта розпочалось урочисто та масштабно. Цього року Волинський національний університет імені Лесі Українки випускає майже 1500 студентів. Серед них і Ольга та Юлія. Дівчата розповідають, навчались на психології. І на цьому завершувати здобувати знання вони не планують. Розкажіть, на кого навчалася? На психологів, на самих видатних, найкращих психологів. Практичних психологів, які через кілька років будуть дуже відомими. Так, ви були одногрупницями, я так розумію, так? І стали подругами? Звичайно, з першого дня. Зрозуміло. Розкажіть взагалі, що відчуваєте зараз, от коли вже випускаєтеся з університету? Які у вас відчуття? Трішки сумуємо за всім колективом, за навчанням. Ми так дуже мало, ми попали в такий рік, що ми дуже мало все ж таки були групою, тому що коронавірус, війна, різні такі події. Тому ми вирішили поступати ще на магістра обоє. Тому ми продовжимо ще навчання і ми обов'язково ще зустрінемося і все назалужимо. У такий важливий для дівчат день їх прийшли підтримати і найрідніші. Скажіть, прийшли підтримати, я так розумію, ваша дівчина, так? Привітати з випускним. Як взагалі її привітали? Наскільки це важливо, на вашу думку? Кажи, подарка. Де подарок? Десь в руках. Або нас на подарок знімають. Ага, зрозуміло. Ні, ну звичайно, матеріально. Саме головне – це присутність. Присутність, емоції, ну тобто, матеріально це все таке. На теперішньому часі ми зрозуміли, що все матеріальне воно все безцінне. Саме головне – це приділений час. Випускається цьогоріч із улюбленого вишу і Ангеліна. Дівчина розповідає, 4 роки вона навчалась на спеціальності хореографія. І змішані почуття. Факультету культури і мистецтв. І, мабуть, дуже рада, що можу по професії далі піти. І честь і слава нашим. Далі в дорогу. Честь і слава. Як взагалі було навчання 4 роки ось? Лесі Українки. Звісно, дуже коротко. Слава нашим захисникам, нашим засновам. Слава Україні! Буду сумувати за цими руками. Чи будете вступати в магістратуру? Так. На ту ж саму спеціальність? Ні. А на яку? Психологія. А чого вибрали іншу вже спеціальність? Вона мені дуже подобається. І, можливо, є такий варіант, як танцюючи, я можу допомагати людям психологічно також. Святковий настрій цього дня не лише для випускників, а й для усього педагогічного колективу університету. Ректор Лесиного вишу Анатолій Цьос розповів, що цього дня навчальний заклад святкує одразу 2 важливих свята. Перше сьогодні свято, що рівно 30 років назад ми отримали Волинський університет на базі Луцького педагогічного інституту. Це надзвичайно важливо, тому що утворення університету дозволило розвивати абсолютно нові спеціальності, таких, які пединститути не можна. Тобто правознавство, наприклад, зараз медицину, національну безпеку, економіку, психологію, багато чого іншого. Тому ми раді і тішимося тим, що за 30 років ми дійсно разом з нашими попередниками, всім колективом, студентами створили досить потужний університет, який в рейтингах, ви чули, входить в 10 найкращих університетів класичних нашої цілої України, а в нас дуже багато університетів. Це перше. Щодо випуску, в нас випускається 1460 випускників. Ось я їм щиро бажаю щасливої долі, щиро бажаю їм реалізувати свій потенціал. Але найкращим їхнім рішенням буде продовжити навчання в нашому найкращому Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Також цього дня для усіх присутніх у Луцькому замку пролунали і музичні подарунки від різних виконавців. Відтак, хоч і навчання нинішніх випускників припало у складний для України час, спершу коронавірус, а після повномасштабне вторгнення росіян, волинські випускники сповнені натхнення і упевнено та з посмішкою крокують вперед.